Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. С новой силой вспыхнули разговоры о том, что в ВСУ нужны современные истребители. По информации Washington Times, один из крупнейших авиационных концернов США, Lockheed Martin, уже готов к передаче истребителя четвертого поколения F-16 для нужд Украины. Все завязано на подготовку летчиков и инженерно-технического состава. Инженерно-технический состав уже проходит подготовку в основном в Польше. Это уже информация есть, она была еще месяц назад. Пока, по крайней мере, ознакомительную, но готовятся программы для подготовки инженерно-технического состава. По летному составу тоже уже сверстываются программы летной подготовки. Где-то со следующего месяца они начнутся. То есть с августа месяца летчики начнут выполнять программу летной подготовки. Несколько площадок выделено, польская, очень перспективная, самая перспективная — это польская площадка, так как язык у нас, мы друг друга понимаем с поляками, потому очень просто будет найти взаимопонимание с инструкторами польскими. У них там один всего матюк есть, его мы очень быстро выучили уже, потому никаких проблем с коммуникацией не будет. Подготовка летчиков будет где-то в течение около трех месяцев. Если с августа начнем, это как к концу октября у нас уже будет готова как минимум одна бригада, около 40 человек летного состава. Дальше будем ждать сами самолеты. То есть где-то уже в конце октября, в начале ноября у нас уже будут готовы летчики. Техники тоже к этому времени уже подготовятся. И структура аэродромная тоже будет готова за это время. А вот уже техническая передача самих самолетов, вот здесь уже может быть, конечно, вопросы, но они больше завязаны все-таки на политическое решение. Именно на политическое. Если будет политическое решение, все быстро произойдет, вместе с летчиками, с готовым им получим самолет. Если будет затяжка по политическому решению, мы будем слышать разные причины, которые никакого отношения к фактажу как таковому не имеют. Потому здесь вопрос такой, что надо не останавливать давление, то есть давить постоянно именно на передачу авиации. Хотя бы бригады, 40 самолетов нам надо красить. Ну а россияне самое интересное, к этому начали уже готовиться. Они уже поняли, что у нас будут самолеты, они сейчас ставят на крыло старые, даже списанные, ну не списанные, а переведенные в режим хранения МИГи, чуть ли не с МиГ-21, 23-е, МиГ-27, МиГ-29, они поднимают их, ставят и готовят летный состав. Уже набираются летный состав из пенсионеров, то есть возвращается, становится на крыло, они готовятся встречать F-16. А в них есть, звідки брати цей дійсно потенціал цих льотчиків, які зможуть нормально виконувати завдання? Есть, сам пенсионеры на лёт под 2000 часов на истребителе, потому месяц-два переподготовки и также можно выполнять боевые задачи, потому как раз вот этого состава пенсионного, а летчики уходят на пенсию очень рано. Летный состав, в основном, а если это истребители, год за два идет. Вот я уходил на пенсию в 33 года первый раз. 33 у меня было 27 лет выслуги. Потому вот такой летный состав, его очень много в России. Потому вот с летчиками у них в этом смысле проблем не будет, если дать им достаточное количество налета на восстановление. Они начали давать. У них есть впереди как минимум 3-4 месяца, они уже 2 месяца готовятся. Поднимают самолеты с хранением и летный состав подготавливается. Потому они уже начали готовиться. А раз они начали готовиться, значит, скорее всего, нам самолеты все-таки передадут. Они эту информацию быстрее нас прочувствуют и как-то это... То есть эта подготовка уже пошла. Могут ли эти F-16 летать с Украины? Могут. Мы считаем, что в начале операции, разрушили их аэродромы. Но прежде всего аэродромы ремонтируются. Второе, чтобы разрушить аэродром, это надо не ракетами, а бомбами, БТАБами, 500-ми пройтись.
начале, в середине, в конце полосы, потом магистральную рулежку раздолбать. Я потом, вам сразу предлагал потом... сравнять с землей, это вы не хотели. Получается, единственный вариант. Для этого нужно, чтобы наша авиация летала у них на территории Украины, как у себя дома. Этого нет. Нет. І этого не ожидається. Чому ворог комбінує зараз різні типи озброєння? Що вони цим хочуть сказати? Юрій Гнат каже, що і балістика летіла, і ракети летіли, і шахеди, звісно, на столицю. Що це означає? Ну, це означає те, що вони запускають все, що в них є. Тій кількості, яка є в наявності. На кшталт, ну, просто завжди треба згадувати те, що було раніше, і порівняти тим, що зараз. Наприклад, запуск двох ракет «Калібр», ну, вже є показником, коли раніше тих крилатих ракет на день запускалось по 70 одиниць, як повітряного, так і морського базування. Коли мінімальний запуск взагалі ракет «Калібр» це було там 10, мінімум одиниць, там 12, більше. Ну, зараз дві. Однак, ну, з огляду на назву, балістична все ж таки ракета «Іскандера», шахеди. Тобто є такі засоби, рашисти їх запускають. Мета цих ударів, знов-таки враховуючи те, що ми бачимо зараз на екрані, тобто удари, прильоти просто по житлових будинках, цілью є терор. Просто терор цивільного населення, залякування, для того, щоб кожного там ніч лунала повітряна тривога, для того, щоб створити саме такий от... атмосферу страху. Тобто, ну, для РФ, для Кремля, який підривав по 9 поверхівки у Москві, ну, це ж стандартна практика. І так, для, от, треба розуміти, і знов таки, кількість навіть тих дронів, кількість цих ракет, порівняти з тим, що було раніше, і тримати стрій. Вже зафіксовано використання шахеда з новою бойовою частиною, яка вироблена в РФ. Є дійсно інформація про те, і там було навіть таке внутрішнє російське розслідування опозиційних журналістів, які розповіли деталі про проєкт, так званий проєкт Алабуга, він отримав назву. Справа в тому, що просто виробництво шахетів буде сконцентроване за планом у виключно економічно-промисловій зоні Алабуга у Татарстані, це за Волгою. Там відстань від України, там 1200 кілометрів для розуміння. Місце вибрано, на жаль, об'єктивно до доволі прагматично, як з точки зору просто наявності всієї виробничої бази, тому що на цій от Алабузі там розташовувалися ще до повномасштабного російського вторгнення велика кількість західних компаній, зокрема американський Ford, і він вийшов, звісно, з Російської Федерації. Поряд знаходиться набережні човни, там КАМАЗ, і коли ми говоримо про виробництво дронів, якщо максимально це, ну просто спростити максимально, то що це означає? Потрібно мати відповідні виробництва корпусів. Для цього треба мати станочний верстатний парк, там він є, необхідно мати карбон, тобто вуглецеве волокно, з яких буде формуватися корпус. Там, прямо у цій Алабузі, знаходиться одне з найбільших і найновіших підприємств виробництва саме карбону, карбонового полотна у Російській Федерації. Далі, необхідні електронні, ну, електронні компоненти, тому що там немає такої складності, там використовуються цивільні мікросхеми. Але необхідні там в'язки відповідні, дроти, все те інше. Поряд знаходиться КАМАЗ, якому це все робиться. Необхідний двигун. Аналогічна ситуація з КАМАЗом, тобто він виробляє двигуни, і виробляти для нього там двигун для мопеда на кшталт МД-550 не є вищою математикою, прямо кажучи. Бойова частина, ну, з огляду на все, це питання певною мірою вирішено. Залишається, ну, все фактично. Весь дрон фактично готовий. Там, так, ну, паливна система, звісно, але це знов таки вирішується. Єдиний там аспект є, були оголошені строки, за які це підприємство має вийти на відповідний рівень виробництва. Називали строки 2-3 роки. Це, насправді, доволі реалістичні строки, і там план, він передбачає те, що спочатку будуть збиратися ці дрони з іранських комплектуючих, потім буде проходити локалізація, спочатку планер, потім двигун, потім вже бойова частина. Ну, можливо, ну, то за тією інформацією, яка вже є наявна, то, скоріш за все, вони щось змінили. Але у будь-якому випадку треба розуміти, що у РФ дійсно створюється це підприємство. І насправді це було виключно питання часу. Шахеди не є чимось космічною якоюсь технологією. Там максимально зрозумілі компоненти, максимально зрозумілий принцип дії, як його збирати і для російської військової промислової. Це, ну, якщо для Ірану реально, то для російської оборонної промисловості також.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.